вітання всім глядачам каналу М-студіо. Це програма «Громадський контроль». Говорити ми будемо сьогодні про одне із резонансних рішень, яке так і не отримало підтримки депутатського корпусу на останній сесії Мукачівської міської ради 18 серпня. Стосується це екоцентру і, власне, як кажуть, і громадські активісти, і частина депутатів, це вже є певним дзвіночком, очевидно, для міської влади. Гості програми сьогодні: Олег Казабрід, депутат Мукачівської міської ради, Тамара Петьовка, громадський активіст, Юрій Кравчук, депутат міської ради, і пан Василь Печко, громадський активіст. Я дякую вам за те, що ви прийняли наше запрошення. Запрошували ми на ефір сьогодні і начальника управління освіти Мукачівського міськвиконкому, але пані Катерина не змогла, на жаль, бути присутньою, тому що сказала, що у них важливе засідання комісії, тому ми би були, в принципі, раді почути її думку. Але пані Катерина просила передати нашим глядачам і, власне, вам про те, що 2 вересня будуть громадські слухання, і вони запрошують всіх, аби обговорити питання екоцентру. Будемо присутніми зі свого боку як журналісти, тож побачимо, як розвиватиметься ситуація. Власне, щодо питання екоцентру. Перше рішення відбулось 15 січня минулого року на позачерговій сесії міської ради. Тоді було вирішено, ну, скажімо так, ліквідувати центри позашкільної освіти. Розкажіть, будь ласка, що все починалося і... Ну, практично затіяв цю, як то кажуть, ситуацію я. Значить, я побачив вночі якраз цю новину, і, ну, так як маючи досвід захисту шкіл, ну, в різних містах, мене це, ну, звісно, обурило, і я зранку буквально знайшов директора екоцентру в першу чергу, ну, то, що я міг, і я в 9-й годині вже був у неї, і ми вже, ну, практично, вона була вже готова, ну, до закриття. Але після нашої розмови, значить, вона активізувалася. На той час підійшов туди заступник. Він тоді був, по-моєму, заступник по житлово-комунальному господарству. Не пам'ятаю, забув прізвище його. І він тоді побачив, яка реакція тоді його була. Значить, це так, як він сказав, що ми не маємо грошей, виділення грошей на цей екоцентр, значить, але ми дамо йому заробляти там, вони будуть квіточки продавати і так далі. Але це була брехня, тому що, ну, я йому тоді зразу сказав, що позашкільні навчання, ну, школи взагалі не можуть займатися комерційною діяльністю, і це не їхня основна функція. Ну, він дуже на це так зреагував неадекватно, і після того, ну, як то кажуть, благодаря от мукачівським активістам, от цим, які зараз, от воно, цей процес запустився, і, ну, і по крайній мірі, що ми відстояли. Тобто вони півтора року не закриті, і це є вже добре. І я навіть не сумніваюся в тому, що ми відстоїмо ці заклади. Пані Тамаро, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, в чому ситуація і чому довелось відстоювати протягом цих півтори року екологічний центр? Знаєте, це рішення 15 січня 2015 року, 13.10, воно взагалі було якесь антисоціальне. Ми всі були дуже здивовані самим рішенням. Адже цим рішенням не тільки еколого-натуралістичний центр ліквідовувався, але й станція юних техніків, станція туризму, ну, екскурсій та туризму. Потім соціальний центр на Стуса, далі дуже велике скорочення у самій лікарні, всюди діагностичну службу, там просто дуже перетріпали тоді, а також табір «Мрія». Але оскільки я представник екологічних організацій, то ясно, що мені було найближче це еколо-натуралістичний центр, тому що ми вели там велику роботу, ми багато спонсорували, ми з дітьми працювали, і ми бачили, що дійсно все, що ми вкладали у цей еколо-натуралістичний центр, воно мало дуже велику віддачу. Потрібно дати належне колективу еколо-натуралістичного центру, вони дійсно працювали на благо не тільки учнів, але ще природозаповідного фонду, розумієте? Це дуже було видно, замітно, і це приносило задоволення. І ось настільки ефективно працюючий еколо-натуралістичний центр за одну добу вирішили розформувати. Це нас дуже вразило, тому ми і вв'язалися в цю гру. Значить, я розмовляв з усіма керівниками, і практично тільки, ну, Тетяна Кіш, яка, в принципі, погодилася відстоювати свій заклад. Остальні всі практично як склали лапки і, ну, самі ліквідували свої же заклади. Ось, як ви кажете, очевидно, десь завдяки позиції активістів цей заклад залишився якби і досі. Але, ну, в принципі, говорити, що він залишився в тому форматі, якому був, я думаю, що не можна, тому що пройшло багато судів. Який зараз, питаю вас як депутатів міської ради, який статус зараз має цей освітній позашкільний навчальний заклад? Завдяки цим рішенням суду його не можуть скасувати як юридичну особу. Тому екоцентр залишається, хоча там практично працюють 4 людей.
і питання не закрите, якби. Чи було доцільним проводити якусь оптимізацію чи реорганізацію? Не знаю. Я думаю, що позашкільні заклади треба навпаки розширяти, збільшувати їх кількість, збільшувати якість освіти. Ми маємо говорити про якість освіти, а не про те, що у нас в Мукачеві буде 3 директора чи один. Пане Олеже, питання до вас. Власне, справа в судах. Ви знаєте більше, як розглядалися, і взагалі, чи мають право, згідно законодавства, місцеві органи влади ліквідовувати чи переформовувати позашкільну освіту? Згідно законодавства, саме місцеві органи, якщо цей заклад є комунальний, мають право реорганізовувати, переформовувати, ну, тобто вони є на балансі міської ради. Суди були програні з ряду причин недотримання міської ради законодавства. Це і недотримання законодавства про позашкільну освіту, недотримання трудового кодексу, недотримання термінів опублікування, тому що це був регуляторний акт. Фактично я бачу проблему, я вже пояснював журналістам вашим, два аспекти проблеми є. Перший аспект – це юридичний аспект. Тому що дане рішення, воно є абсолютно незаконним. Незаконним, тому що воно порушує закон України про позашкільну освіту, порушує конвенцію ООН про права дитини. Тому що в законі України записано, державна політика в сфері позашкільної освіти спрямована на розширення і збереження мережі позашкільних закладів. А зараз фактично йде ліквідація і скорочення цієї мережі. Також в законі записано, що заборонено будь-яке злиття позашкільних навчальних закладів. Зараз міська рада, міська влада намагається подати дане рішення під новим уже таким, як сказати, соусом приєднання. Фактично приєднання – це є те ж саме злиття, тому що чи при приєднанні, чи при злитті екоцентр повинен ліквідуватися. Я вважаю, що вони просто знайшли тут таку в законі дирочку, тому що закон про позашкільну освіту був написаний раніше, ніж коли був закон про реорганізацію підприємств, де було прописано, що саме означає кожен вид реорганізації. Тому я вважаю, що просто по логіці самого закону про позашкільну освіту взагалі забороняється злиття, чи то приєднання, чи реорганізація, чи ліквідація позашкільних закладів. Другий аспект – це аспект громадський. З цього боку міська влада також робить помилки, тому що, бачачи вже не перший рік обурення громади, обурення громадських активістів, депутатів, педагогів, вони все одно намагаються проштовхнути такі суперечливі рішення без будь-яких погоджень з громадськістю чи з депутатами. Чи потрібно удосконалювати позашкільну освіту в Мукачеві? Так, однозначно потрібно, тому що вона перебуває не в найкращому стані. Однозначно потрібно розвивати її, удосконалювати, потрібно знаходити якісь шляхи розвитку. Для цього нам потрібно сідати разом із міською владою, депутати, представники громади, громадські активісти, педагоги, ті ж самі батьки, і вирішувати, і разом знаходити якийсь компроміс, як рухатись, щоб розвивати цю позашкільну освіту. Тому що, як і міська влада декларує, що вони також зацікавлені, вони хочуть розвивати і оптимізувати. Ми також цього хочемо, але по їхніх кроках цього не дуже видно, що вони цього того хочуть. Чому не дослухаються до тих протестів, до думки активістів громадських, на вашу думку, протягом ось півтори року фактично? І ось, як сказав щойно пан Олег, так, що одне із питань, яким апелює міська влада, це є фінансування. Прошу. Питання тут в чому? Що, чому вони це роблять? Ну, ми бачимо тут, де, ну, теж є, наприклад, в мене є два варіанти. Перший варіант, вірніше, вони мають два місця. Перший варіант, це зрозуміло, що це земля в центрі, так, і там, можливо, на цій землі, це гектар землі, значить, і на ньому можна побудувати будь-що, так? Це перший аспект. Другий аспект – це нерозуміння владою взагалі перспективи розвитку міста, взагалі перспективи розвитку Закарпаття. І що діти, оті, які, наприклад, навчаються в зашкільних навчальних закладах, значить, що вони отримують якісь напрямки, тобто оцю базу, яку основу я сам проходив, от колись, коли ми вчилися, ну, ще при радянських часах, але це були от базові такі направляючі для дітей. От беручи, наприклад, в минулому році був форум в тому, в ЧОПі, значить, там, ну, на Єврокарі, там представник от Мукачівського оцього заводу Flextronics, значить, він говорив, що проблема з технічними спеціалістами, з інженерами. А відки вони будуть?
будуть, якщо практично в дитинстві формується бачення це, чи технаря, чи ще щось. І я був з комісією, коли ми ходили, станція юних техніків, по крайній мірі, це не було ахті, але це були ті приміщення, якщо в них зробити ремонт і відновити це все, і виділити фінансування на матеріальну базу, це би був досить серйозний технічний центр, який би міг бути найкращим в Закарпатті. Але бачення в тому не було, хоча Андрій Вікторович він обіцяв, що каже, ми зробимо, ми сильні і так далі, але то, що ми навіть бачимо, той центр, що скільки вони зараз виділили, 1 200 000, тобто в 2014 році це було 800 тисяч, оце лише, як пан Олег казав, що це лише комунальні послуги і захищені статті, і зарплата, а зараз 1 200 000, це на 3 заклади, розумієте? Тут для 3 закладів потрібно десь в районі 3-4 мільйонів, не менше, це лише поточних витрат, плюс потрібно оновити повністю цю матеріальну базу. Вони ж могли, якщо вони хотіли показати, що це земля, що не буде відчужуватися і так далі, вони могли зараз на базі цієї ліквідованої станції юних техніків зробити цей образець, який вони кажуть, станції юних туристів. Оті катамарани, я не розумію, куди вони їх зараз поставили, навіть де їх тримають, якщо станції юних туристів взагалі нема. Станції юних техніків там ремонтують, вже ми маємо такі, ми маємо, по-моєму, що є рішення, щоб там зробити дитячий садок. А тоді де воно? Тоді вони хочуть по-новому це будувати чи як? Тут є питання. Кілька питань. Пані Тамарою. Знаєте, ми можемо стосовно фінансування цих 3 закладів, які ліквідуються, дати точні цифри. В 2013 році на фінансування 3 закладів виділено було 1 921 000 гривень. У 2014 році на фінансування цих 3 закладів було 2 112 000 гривень. Тепер, виявляється, роблять якийсь потужний заклад за 3 напрямками, на який було виділено всього 1 200 000. Це врахування інфляції. Ми знаємо, що з тих пір, вибачайте, гривна вже не така вагома, як зараз. Але найголовніше те, що дійсно забрано матеріально-технічну базу, найсправжнішу. На станції юних техніків там пів гектара землі в дуже хорошому місті, і де знаходиться хороший парк, були гаражі, і само приміщення, 400 квадратних метрів. Там дійсно було де розмістити як станки, монтажні столи з усіма вимогами техніки безпеки, розумієте, і зробити дійсно справжній потужний позашкільний заклад з технічної освіти, а вона в нас дуже зараз в загоні, скажімо так. А тут тепер виявляється, що все буде на еколого-натуралістичному центрі, де знаходиться маленьке приміщення із 3 маленьких кімнаток. І там немає місця, де ми могли би розмістити іще й станцію юних туристів разом з катамараном. Так ось, ми так порозуміли, що на тій ділянці землі хочуть будувати нове приміщення. Але ділянка землі, яку зараз займає еколого-натуралістичний центр, є об'єктом природно-заповідного фонду місцевого значення. І всі роботи, які там капітальні роботи, вони повинні бути погоджені тільки із Міністерством екології та природних ресурсів за проведенням екологічної експертизи Держдепартаменту природних ресурсів, то обласним. І там не можна розширяти то приміщення. Значить, виходить, що матеріально-технічної бази, щоб це був якийсь потужний заклад, нема. І ще ми хочемо сказати таке. По всій Україні є багатопрофільні дитячі заклади позашкільної освіти. У нас такі теж є, будинок школяра. А всі 3 інші заклади, вони являлися спеціалізовані. Еколонатуралістичний, технічний і туристичний напрям. Так у всіх містах нашої області і у всіх містах України. А тепер виходить так, у нас існує будинок школяра. Це багатопрофільний заклад. І створюють іще один такий же багатопрофільний заклад. Замість того, щоб фактично розвивати те, що в нас було. Потім дуже нас тривожить такий факт. Ми на суді запитали представника Мукачівської міської ради, скільки було педагогічних ставок на ліквідованих 3 позашкільних закладах. Нам відповіли, що було 32 ставки. Дійсно, 32 ставки – це безпосередньо педагогічні, це керівники гуртків. А скільки буде
на тому закладі, який заснований. Сказали 8,5. То це фактично у нас позашкільна освіта, як шагренєва шкіра, зменшується. Не збільшується, а зменшується. А нам видають за якісь потужні, дуже надпотужні нові заклади. Я можу вас не запитати, прозвучало, куди поділась матеріальна база цих закладів, які ліквідовані? Питаю вас і депутатів, і активістів. Ось, ну, наприклад, станція юних техніків була, так? Ось ви кажете, що... Наскільки мені відомо, станцію юних техніків передали до НВК «Гармонія», так? Колишня п'ята школа з розрахунком на, якби, дошкільний навчальний заклад. Відповідно, і матеріальна база вся прийшла. Хоча люди заходили туди, дивилися, там зараз розбирають гаражі. Ми дивилися, скільки оцінили цю матеріальну базу, її оцінили в копійки. Відповідно, її хтось хоче за ці копійки забрати. Це токарні верстати, устаткування. Там ціни названі просто копійчені. Я думаю, що вони будуть за ці копійчені гроші списані. На одному з судів ми запитали колишнього вже начальника юридичного відділу, чи має право міська рада, якщо вона, наприклад, візьме ці, передасть ці об'єкти на управління освіти, чи має право вона їх відчужувати, продавати? Він сказав, звичайно. Тобто, якщо вони будуть на балансі управління освіти, вони можуть робити з ними, що хочуть. Мені здається, що замилюючи нам очі екоцентром, на місці станції юних техніків спокійнісінько можна побудувати дев'ятиповерхівку. І я передбачаю, що років через 5-10 воно так і станеться, якщо ми будемо далі мовчати. Цитата з начальника управління освіти пані Катерини Кришини-Цянділош, яка сказала, ні про яке відчуження майна, ні території йтися не може, це просто спекуляції недоброзичливців. Все надалі залишатиметься у позашкільній роботі. Нові гуртки туристичного, технічного та еколонатуристичного напрямку при Мукачівському центрі позашкільної освіти вже працюватимуть з початку нового навчального року. На кошти закуплене обладнання, комп'ютерна техніка, велосипеди, спорядження, катамарани і так далі, і так далі. Ну і ось. Що скажете на це? Розумієте, що, як вам сказати, якщо оцінювати їхню реакцію, взагалі їхнє виконання взагалі законодавства, тобто рішень судів і так далі, тобто їм не можна вірити ані одному їхньому слову. І говорити про те, що не буде, значить, ну сьогодні вона говорить не буде, завтра її заберуть, ну це вона обіцяла, це не ми. Тобто, от як пан Юрій сказав, що вони мають право це відчужувати, вони мають право це продати. Розумієте, вони беруть, вони це зроблять. Тобто, якщо зараз, от так як це є об'єкт ПЗФ, земля. Значить, вони перейшло на другий заклад, розумієте, але право на то не перейшло. Да, там будуть суди і так далі, але вони це встигнуть зробити і продати, перепродати це ще кілька разів. Проведу аналогію. Я не так давно депутат міської ради, але вже можу порівнювати і дивитись в минуле. Якщо пам'ятаєте, був теж резонанс на рахунок будинку Русені. Міська рада також дуже багато обіцяла, пояснювала, що це йде розвиток, це йде покращення, це йде удосконалення. Створили будинок національних спільнот. Де зараз будинок Русені? Закритий, ремонти не проводяться, це будинок національних спільнот не функціонує. Тому я думаю, що вони просто кормлені зараз обіцянками про хороше майбутнє, а насправді вони просто хочуть звузити, зліквідувати позашкільні заклади, щоб не фінансувати їх і зекономити бюджетні кошти. Ви знаєте, тут так, що не буде передано у власність. Але далі. Центр позашкільної освіти області буде правонаступником всіх майнових прав та обов'язків еколого-натуралістичного центру у учнівської молоді. Тобто вона суперечить сама собі. Каже, нічого не буде відчужено, але то буде правонаступником. Але ми хочемо нагадати нашим чиновникам, що без вирішення Міністерства екології та природних ресурсів, вони не мають права міняти юридичну особу, яким надано ця ділянка землі під охорону. Тобто еколого-натуралістичний центр повинен залишитися і повинен залишитися тільки власником цієї землі. Приєднати з ліквідацією юридичної особи можна оцей центр позашкільної освіти і з ліквідацією його як юридичної особи, а еколого-натуралістичний центр вони зобов'язані залишити. І тоді таке питання до вас. Стало відомо, що 8 вересня відбудеться наступна сесія міської ради. Чи відомо вам вже про те, що будуть подібні рішення розглядатися там? На даний момент на сайті міської ради оприлюднено одне питання на позачергову сесію 8 вересня. Це внесення змін до бюджету.
Але як показує досвід, міська влада може це питання просто в той же день поставити на голосування з руки. Без підготовки в комісіях, внести з голосу, так, без підготовки в комісіях, як це вони звикли робити із такими суперечливими питаннями. Зазвичай це ставить міський голова. Або секретар. Або секретар і всі їхні придворні депутати одностайно голосують. Чи готові активісти надалі відстоювати свою позицію і відстоювати ці всі питання? Так. Ну, по-перше, ми хотіли би нагадати всім, що прокуратура зараз подала в Закарпатський окружний адміністративний суд на позов до нашої Мукачівської міської ради, Мукачівського міськвиконкому, для відновлення як юридичної особи станції юних техніків і юних туристів. Тобто і тут справа однозначна, як кажуть, залізобетонна. Вони зобов'язані будуть відновити як юридичні особи ці два заклади. А також повинні їх будуть і фінансувати, тому що прокуратура теж подала вже припис на фінансування як екологічно-туристичного центру, у нас є, так і інших двох закладів. Тому який сенс робити оцей так званий надпотужний, невідомо для чого зроблений центр позашкільної освіти за трьома напрямками? Це по-перше. По-друге, ми не думаємо, що якщо ми виграли два суди, то касаційний суд винесе рішення проти нас, проти це. І тоді стане питання. І стане питання одне. Ви знаєте, нас звинувачують самі депутати, до речі, деякі, що бачите, оце ходіння по судах, відстоювання своїх прав і прав дітей в правовому полі, що це є совковість. Мені особисто таке обличчя кинула директор 11-ї школи. Я була дуже здивована. Але наскільки я знаю, якраз суди, прокуратура, міліція – це атрибутика правової держави. Фактично ми йдемо до правової держави. Не тоді, коли начальника ліва п'ятка зачесалася, стукнув і сказав, я так хочу, так бути, буде. Ми тепер хочемо все-таки заставити деяких депутатів Мукачівської міської ради заставити дотримуватись закону, що фактично от той мандат, який вони дістають від своїх виборців, не дає їм право голосувати не в правовому полі України. Останнє голосування це підтвердило, що до вас дослухаються, чи на так. Вашу думку, чим це так, було? Так, як то не дивно, але підтвердило. Ми не чекали, але да. В принципі, ці статті, що там вчільниця дає освіти в місті зараз, вона говорить, що ті активісти, які виступали на сесії, це зверталося, звісно, це було до мене, на мою адресу, значить, що вони не давали ніяких пропозицій по поліпшенню цього всього. Ну, це як то кажуть, це неправда. Правда. Значить, ми були, от якраз Тамара Васильівна на свідок, ми були теж на одних із громадських слухань, по яких ми пропонували, в першу чергу, це відновити ці заклади, тобто відновити згідно законодавства, тобто суди вирішили, значить, треба відновити. Потім, значить, створити концепцію з громадськими активістами, з спеціалістами, з експертами, концепцію позашкільної освіти, в першу чергу, то, що стосується цього. І потім відновити ці заклади, покращити фінансування їх, щоб вони відповідали дійсно європейським стандартам цього майбутнього, того, який ми хочемо бачити тих дітей через 5-10 років. Для чого потрібно так відстоювати позашкільну освіту? Розумію, можливо, питання недоречне, але я думаю, що мукачівці і Закарпатці мусять почути про те, що треба десь звертати увагу і на виховання дітей. Ви знаєте, мені особисто дуже боляче одне питання. Дуже боляче. Виявляється, що Закарпатська область по ЗНО займає десь останнє місце, вже останні два роки. Виявляється, що ми останні тепер по ЗНО, по українській мові і літературі. І це дуже боляче, розумієте? І хочеться, щоб наші діти, так як ті ж харків'яни, одесити, одеські діти і київські, теж вигравали міжнародні олімпіади з математики, інформатики, щоб вони мали дійсно якісну освіту.
Розумієте? І якщо ми будемо ліквідовувати от такі заклади, котрі дуже потужно працюють в цих всіх закладах, я говорила про з комісією, яка приходила із Міністерства освіти, то вони казали, ви знаєте, такі центри технічної позашкільної освіти, як в Миколаєві, каже, в Рівному, в Харкові, каже, то мало де є, то треба з них брати приклад. А замість цього ми ліквідовуємо ці речі. Крім того, розумієте, у нас зараз АТО. І ми стикнулися з тим, що потрібне технічне забезпечення і нашої армії, яке дуже сильно страждає і тепер. І саме головне, потрібно і для промисловості хороші технічні, науково-технічні кадри. А ми зараз маємо дуже великий перекос у гуманітарну освіту. Більше того, ну подивіться телебачення, там битва екстрасенсів і ще щось таке. От ми колись про зарадянські часи знали, техніка рішає все, і в космос літали. А тепер вияснилося, що в нас битва екстрасенсів, гороскоп і все інше, що це основне. Це можна розцінювати як практично як диверсію проти, ну, проти мукачевців, диверсію проти держави. Розумієте, ну тобто, бо це є різні види диверсії. Розумієте, можна просто так, от як то кажуть, дітей викинути на вулиці, розумієте, і в той момент, якраз ви розумієте, що сталося? Вони зменшили фінансування на позашкільні навчальні заклади і збільшили, і вірніше створили мукачевську муніципальну поліцію, яка практично, як його про неї тут уже, як то кажуть, ті легенди ходять так по Фейсбуку. Розумієте, що, ну, що практично, і то вони виділили 2,4 мільйона тоді, потім ще виділили якісь гроші на фінансування там, ну, на комп'ютерну техніку і так далі. А про школи вони абсолютно не дбають. І це практично як зворотня реакція. Тобто діти, якщо будуть на вулицях, значить потрібно буде більше поліції, і вже не муніципальної, а ще такої більше. Будуть більше злочинів, розумієте? І я думаю, що Андрій Вікторович не хоче, щоб його діти, ті, які в нього будуть, чи є вже, не знаю. Значить, от потім від когось, як то кажуть, постраждали, ну, від якоїсь тої дитини, яка буде на вулиці потім виховуватися. З чим звернутися до мукачевців перед сесією 8 вересня, перед громадськими слуханнями, власне, з цього питання? По-перше, я би хотів привітати всіх мукачевців з Днем Незалежності України. І хотів би закликати, як вже не один раз я закликав, бути активними, відстоювати свою думку, не боятися про неї говорити, спілкуватися зі своїми депутатами, тому що вони є безпосередньо вашими представниками, брати активну участь у житті громади і у роботі міської ради. Як бачимо, у нас є дуже гарний приклад, активісти, відстоюючи свої інтереси, свої права, все-таки ми домоглися на останній сесії перемоги, такої маленької, тому що від початку сьомої каденції ще не було такого, щоб якщо якісь рішення, ініційоване мукачівською владою, не проходило. Тому я думаю, що це позитивний приклад і бажаю всім теж ставати активними. Пане Юрію. Згадуючи про ліквідацію, про причини, ми впустили ще один важливий момент, що ліквідовуючи позашкільні заклади, міська влада хотіла вирішити ще одне питання – позбутися незручних людей для неї. Мова йде конкретно, наприклад, про Тетяну Кіш, яка була і залишається директором екоцентру. Це творча, креативна людина, яка почала робити якісь зміни, яка почала придивлятися, що можна ті кошти, які отримує екоцентр, більш раціонально використовувати. Вона сама запропонувала, що діточки готові і можуть, наприклад, виростити, посадити квіти в центрі міста, на які витрачає той самий бюджет величезні кошти. Може, за скверами, за парками дивитися. Звичайно, що це не сподобалося міській владі, тому що це не сходилося з їхніми планами, людина стала незручною. І це була одна з основних причин того, що вони вирішили, а давайте зробимо просто, позбудемося незручних, призначимо одного свого кишенькового директора і так буде набагато простіше. Ви знаєте, я хочу додати до цього. От я кожен раз приходила, кожен рік і бачила, як професійно росте цей колектив. Якщо спочатку там були якісь кружки по виготовленню із відходів хендмейду,
то вже останні роки вони почали проводити щось на кшталт науково-практичних конференцій, дійсно таких, як студентські. Це були вже останні роки. Дійсно, от здавалося, що ще чуть-чуть і вже почнуться значно такі більш високі і якісні роботи, які дійдуть змогу діставати іноземні гранти, розумієте? Якраз для того, щоб інтелектуально розвивалася наша молодь. Ми повинні завжди турбуватися про розвиток інтелекту наших дітей. Тому що, ну що, виїжджають за кордон наші діти, ким працювати там? Доглядальницями або працівниками? Ну, я скажу ще один такий момент. Зараз йде дуже сильний відсос справжньої грамотної технічної молоді з України на технічних на заводах і підприємствах Заходу. І вийде так, що ми лишимося без інтелекту країна. Це дуже тривожно, дуже тривожно. Тому от поведінка нашої місцевої влади, яка фактично робить із наших, з нашої молоді, ну, бездумних якихось споживачів от західних технологій, нас дуже тривожить. І хочу сказати ще одне, чому ми виграли суди. Коли ми приходили, не тут стільки, як у Львові, ми казали, що у цих закладах діставали навчання діти із бідних сімей, які собі не можуть дозволити платні послуги. Батьки не можуть їм купити абонемент в спортивний зал, або це ще така лишилася віддушина, як де діти з бідних сімей мали можливість не тільки перебувати там, але й навчатися чомусь, як практично, так і розумово. І ось цим дітям ми фактично перекриваємо, точніше не ми, а наша влада фактично перекриває кислород. Дуже погано, коли наша влада бачить наше місце тільки з вікна свого Мерседесу, а не ходить по землі. Пане Василю, до завершення. Ну, я би хотів звернутися до мукачевців. Значить, по-перше, я хочу привітати всіх тих, які мають дітей, а значить, з наступаючим 1 вересня, Днем знань. Хочу побажати їм всім, як то кажуть, терпіння того, що з дітьми треба вчитися. Хочу, значить, закликати їх відстоювати свої права. Значить, кожен із нас, я теж був колись простою людиною, значить, але якраз захист, ну, моєї рідної школи, ту, яку теж хотіли закрити, де вчилися мої діти, практично вона мене зробила активістом. І не треба боятися, що там, от я що можу зробити, ну, що я там можу зробити сам. Значить, ви почнете один, біля вас почнуть інші. Я би хотів звернутися до влади, що якщо ви думаєте, що ми не розуміємо, що ви робите, значить, то ви глибоко помиляєтесь. Якщо ви думаєте, що ми залишимо це на півдорозі, то це теж глибоко ви помиляєтесь. Я би хотів звернутися до Андрія Вікторовича, що, щоб ви поставили більш нормальну, компетентну людину, ну, в вашому відділі освіти. Тому що, бачачи, що робиться взагалі в освіті, значить, це є абсолютно некомпетентність. Абсолютно некомпетентність. Я би хотів звернутися до тих депутатів, які голосували за ці ганебні рішення. Що ви пам'ятаєте, що у вас теж є діти, значить, і вони теж будуть потім, значить, страждати від того, від чого ви приймаєте. Ви думаєте не про тих дітей, хоча ви маєте, тому що ви є представницьке, то, а ви думаєте спочатку і про свої діти, що результат цей негативний буде відображатися теж на ваших дітях. Дякую вам за те, що ви взяли участь сьогодні в нашій програмі. І нагадаю ще раз і вам, і мукачевцям, і закарпатцям, що 2 вересня відбудуться громадські слухання, де, власне, розглядатимуть питання позашкільної освіти, в тому числі і екоцентру. Дякую вам ще раз. І нагадаю нашим глядачам, це була програма «Громадський контроль». Говорили ми сьогодні про позашкільну освіту Мукачеві, про те, в якому стані вона опинилась. Наші активісти висловили сподівання про те, що все-таки дещо зрушиться з мертвої точки. Тримайтесь і нехай все буде добре. І, як кажуть наші сьогоднішні гості, будьте активними і не забувайте про свої права.